Ще донедавна цей під'їзд був типовим та естетичним, а ось так він виглядає тепер. На момент прибуття рятувальників на сходовій клітині одного з під'їздів багатоповерхівки було сильне задимлення. Горіли дерев'яні двері тамбура на 6-му поверсі та електрощитові на 6-му і 7-му поверхах. Для гасіння пожежі рятувальникам довелося застосовувати апарати на стиснутому повітрі. Ми прибули до місця виклику і за зовнішніми ознаками, що дим 6-го поверху. Піднявшись на 6-й поверх, ми побачили, горить електропроводка, замикання пройшло в електрощитовій і подали ствол. На гасіння пожежі працювало дві ланки ГДЗС. Було евакуйовано 6, 7, 8 поверх. Майже дві години рятувальники ліквідовували загоряння. У вогні згоріли дві електрощитові, двері тамбуру та вхідні двері обох квартир. Загиблих і травмованих немає. А ось в іншому випадку горіла одна з квартир приватного будинку. Полум'я охопило дах будинку. Розвідкою було встановлено, що всередині знаходяться дві людини та в задимленій квартирі сусідки знаходиться бабуся. Було негайно виведено бабусю на свіже повітря і у складі ланки ГДЗС було подано ствол на гасіння пожежі. 80-річна жінка незряча, саме тому не могла вийти з оселі. Її в напівпритомному стані врятували. А ось 58-річного господаря та його 56-річну дружину виявили мертвими. За попередньою інформацією, причина пожежі – необережне поводження з газовими приладами. Саме тому рятувальники Житомирщини закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. У разі ж виникнення надзвичайної події – негайно телефонувати за номером 101.